Вітаю, ми розпочинаємо діалоги. Мене звати Мар'яна Кибич, гість студії, депутат Чернівецької міської ради та також колишній директор департаменту житлово-комунального господарства Володимир Бишлей. Вітаю. Вітаю вас. Пане Володимире, насправді багато тем назбиралося для нашої з вами розмови. Справді є про що обговорити. Планували розпочати нашу бесіду з вами із звільнення, але є, як на мене, більш гаряча новина. Нарешті Центральна виборча комісія зареєструвала 10 депутатів до Чернівецької міської ради. Уся ця процедура тривала дуже довго, більше 2 місяців. Не секрет, що це навмисне затягувалося, але врешті все ж таки ви офіційно є депутатами. Прокоментуйте це. Ну що, сталося те, що в принципі очікувалося, адже громада зробила свій вибір, є результати відповідних виборів, і нас обрано депутатами Чернівецької міської ради, і очевидно є сили, які протидіють тому, щоб волевиявлення чернівчан було реалізовано, і ми приступили до виконання своїх обов'язків. Очевидно, це спланований сценарій, ми знаємо, хто цей сценарій весь складає, це пан Папієв і ОПСЖ, регіонали, колишні регіонали, всі їх прекрасно знають. Вчора скрилися навіть карти, і видно, що дійсно ця вся змова, вона просто вже перестали вони ховатися там, десь шушукатися, а просто вчора в міській раді, в кабінеті заступника міського голови пана Зозуляка провели таємне, секретне засідання ТВК, де нас ніби не визнали депутатами міської ради. Очевидно, це все було під контролем представників пана Папієва. Вони завжди ходять на засідання ТВК, хоча жодного представника від ОПЗЖ не обрано, але саме ці спостерігачі на кожному засіданні контролювали, що і як роблять члени територіальних виборчих комісій. Ви знаєте, за цей період не одне ТВК змінилося, не один голова змінився ТВК. І оцей весь абсурд вчора просто скрився, і мені просто дивно, чудно, як так можна взагалі там потайки проводити такі секретні засідання, але насправді вони, все, що секретно, не стає явним. І вчора ми бачили явні світлини з кабінету заступника міського голови, який казав і контролював кожне рішення, кожну дію члена ТВК. Ну, це є не демократично, це є не прозоро, це є не відкрито. Саме головне, що це все просто топчуть волевиявлення чернівчан, тому що ну як не як 10 депутатів, це велика кількість чернівчан за нас проголосувала і чекають від нас відповідних дій в міській раді. Найголовніше, це є незаконно, і це підтвердило ЦВК, так? Ну, сьогодні, звичайно, весь той фарс, який відбувався, він просто був нівельований Центральною виборчою комісією, які підтвердили те, що вчорашні ночні такі рішення в міській раді ТВК, вони є незаконними, ці рішення було скасовано, і нас визнано депутатами Чернівецької міської ради. І так само дали час для формування нової ТВК, я вже збився з рахунку, яка це буде, який це склад ТВК. Зрозуміло, що ті самі члени ТВК, вони не винні, вони є заручниками своїх партій, яких вони представляють в ТВК. Мені дуже дивно стає, коли пан Папієв, як ми пам'ятаємо, як в 2014 році його всі ці політичні сили просто, ну як вони його випроваджували з ОДА, ці всі пам'ятають світлини, картини. І сьогодні ці самі політичні сили, Європейська солідарність, Слуга народу, звичайно, активісти були в різних партіях, Єдина альтернатива, патріотичні сили, вони просто об'єдналися з колишніми регіоналами, з паном Папієвим, і просто танцюють під їхню дудочку. Ну для чого вони це роблять? Адже на пана Папієва взагалі в області ніхто не звертав уваги до цього часу, і він жодного впливу тут не мав. А зараз такими рішеннями просто вони його повертають з небіття і координуються спільними такими рішеннями, діями, і це все стало явно, очевидно.
І дуже прикро. Як гадаєте, для чого це все робиться? Це, можливо, якась спроба провчити? Чи це, можливо, спроба не допустити до сесії, де, можливо, ухвалюють якісь зручні для себе рішення? Що це є? Ви розумієте, тут вже пішла велика політика. Я розумію, що пан Папієв з Верховної Ради, він в Верховній Раді великою політикою займається, але йому вигідно, щоб тут всередині, на місці, в міській раді був колот і сили один одного поборювали, а він зверху за цим спостерігав. Насправді це одна ситуація, а інша ситуація, що діючий міський голова, діючі депутати, ну, звичайно, їм зараз комфортніше працюється без депутатів в Раді, які мають досвід, які розуміють, що стоїть за кожним рішенням, які можуть поставити те чи інше. Ну, деколи незручне питання, адже далі залишається відкрите питання, чому люди не отримали ту 1000 гривень, за яку проголосувала міська рада в минулому році, і яка люди до цих пір чекають ці гроші, і вони необхідні. Питання ці всі земельні шкурняки, які вже з першої сесії почали за них голосувати, новообрані депутати, питання кадрових призначень, незрозумілих, адже люди, які не мали жодного відношення до тієї чи іншої сфери, вони раптово стають топ-менеджерами в цій сфері. Є багато питань. І очевидно, що нинішньому керівництву міста не буде комфортно, зручно далі проштовхувати таку свою політику. Зайшовши у міську раду, будете створювати ось таку офіційну опозицію? Та нема у нас насправді опозиції. І ніхто не ставив завдання бути опозицією проти когось. Ми насправді живемо в одному місті, в одній громаді. Звичайно, якщо в нас є більше досвіду, є більше навичок, ми готові цим досвідом і навичками поділитися, підказати і допомогти, де потрібно. Якщо не потрібно наш досвід, навички, то, звичайно, будь ласка, працюйте, але працюйте, щось робіть. І, звичайно, я думаю, що в процесі спільної роботи ми все-таки знайдемо конструктивний діалог і все буде добре. Ще минулого тижня ви очолювали департамент житлово-комунального господарства. На цій посаді були більше 2 років, якщо не помиляюсь. Однак надійшла інформація про ваше звільнення. Як ви про це дізналися? Ну, був насправді менше 2 років. Тому що ви пам'ятаєте відсторонення моє і потім повернення на роботу. А щодо того, як відбувалося звільнення, то дуже дивний спосіб, тому що я зранку прийшов на роботу і одразу прийшли представники юридичного управління, представники відділу кадрів з таким кипою папок, документів, дали мені знайомитися з розпорядженням, 2 розпорядженнями міського голови. Це перше розпорядження про припинення моїх повноважень, а друге – це про моє звільнення. Ось, і вручили мені трудову книжку, я запитав, а що б стало підставою для мого звільнення? Тобто від міського голови якихось особливих нарікань не було. Всі доручення, які ставив міський голова, заступник міського голови, я виконував. Якихось конфліктів у нас так само явних не було. Що стало підставою? Ну, це в нас така новела, це нова практика, ми її випробуємо, нічого не можемо сказати. Таке рішення міського голови. Після цього в мене не було спілкування ні з міським головою, ні з заступниками, тому от така ситуація. То ви кажете, що цьому нічого не передувало, так? Тому що раніше ви казали, що навіть собі такого не дозволяв колишній міський голова Олексій Каспрук у інтерв'ю, зокрема, після вашого звільнення. Що мали на увазі тоді? Ну, я маю на увазі, що є чинне законодавство. Це не є твоя приватна фірма, контора, там, ти не наймаєш собі на роботу батраків, умовно, якими ти просто можеш розпоряджатися як якимись речами. Є чинне законодавство, є трудовий кодекс. Трудовий кодекс говорить, що для того, щоб звільнити будь-кого працівника місцевого самоврядування, на це потрібно мати відповідні законні підстави. Як мінімум, треба мати якісь зауваження до такого працівника, їх правильно, згідно чинного законодавства, оформити у вигляді доган. І тоді вже, якщо це перший, другий і третій проступок є такий, який допущений працівником, ну, вже є дійсно підстава для звільнення і застосування відповідно
трудового законодавства. А тут без, просто без суда і слідства, як кажуть, просто взяли і, ну, якби, я розумію, що це десь емоційне, можливо, рішення було міського голови, хтось йому там нашептав, можливо, мені так здалося, що йому не сподобалось якісь там чи пости, чи світлини в інтернеті там з паном Папієвим. І він, от по долі співпадіння, він буквально трьох заступників, не заступників, трьох директорів департаментів одразу в один день звільняє, кажуть, от таким помахом пера. Ну, от так. Скажіть, будь ласка. Вибачте, що хочу поправити, так. Знаєте, що мене здивувало, що ну, буквально перед цим міський голова прийняв розпорядження, яким доручив мені до 18 лютого провести розслідування діяльності спецкомунтранці. Я був назначений головою відповідної комісії. Ми лише розпочали відповідну роботу. Це от буквально от лише мені доручили виконувати цю роботу, і одразу на наступний день мене звільнили фактично. Тому це ще раз говорить про те, що це більш емоційна була дія міського голови, ніж якась така логічна чи законна. Раніше Роман Ключук повідомляв про те, що ніяких кадрових рішень не прийматиме до того, поки не проведе аудиту. Скажіть, будь ласка, чи проводився такий аудит у департаменті, чи знаєте про нього от, до того часу, як ви були на посаді? Ну, можливо, проводився, тому що десь одразу, ну, там, після того, як міський голова вступив у свої повноваження, там, на другий, третій тиждень був призначений радник, який був у нас в департаменті, який ознайомився з посадовими інструкціями працівників, якому ми надавали всю інформацію, яку він хотів, для того, щоб ознайомитися про фінансово-господарську діяльність взагалі і комунальні підприємства, і в цілому нашого структурного підрозділу. Можливо, щось вони там і перевіряли, але про якісь результати цього аудиту мені нічого не відомо. І ще раз звернув увагу, що жодних якихось нарікань чи якихось комісій відносно моєї діяльності чи працівників департаменту не було. Щоб були нарікання, потрібно, напевно, було ставити якісь і завдання вам. Я хотіла поцікавитись за ці 2 місяці, коли ви працювали з новим мером, як у вас проходила комунікація, чи цікавився Роман Ключук господаркою Чернівців? Ну, на жаль, комунікації ніякої не було, не тільки зі мною, але, в принципі, міський голова не провів жодної наради з керівниками комунальних підприємств, жодного разу не зустрівся з працівниками департаменту ЖКХ. Це, на мою думку, це великий мінус, тому що якщо ти не спілкуєшся з рядовими працівниками, якщо ти ставиш себе, ну, між собою і між працівниками, які забезпечують життєдіяльність міста, таку прокладку у вигляді заступників, радників, для того, щоб до тебе добратися рядовий працівник там, чи заступник директора департаменту ЖКХ, чи навіть директор ЖКХ має піти спочатку до радника, а радник має піти до заступника, а тоді вже в міському голові вкладають вуха те, що йому потрібно. І мені здається, що це неправильна практика і тактика пана голови, тому я би порадив йому відмовитися від неї, а безпосередньо йти в народ, йти до людей, в комунальні підприємства, спілкуватися зі своїми працівниками для того, щоб якісніше і оперативніше приймати управлінські рішення. Будете оскаржувати рішення щодо звільнення в суді? Ну, в мене є ще час на це, тому я думаю, згодом буде прийнято відповідне рішення. За цей час, поки ви були на посаді, справді у місті робилося багато чого, тому що нам, журналістам, додалося роботи. Ми їздили на об'єкти, де ремонтувалися дороги, зокрема проспект, зокрема Руська. Чим найбільше пишаєтеся, так, що ось таке наймасштабніше вдалося вам на цій посаді? Ви знаєте, дійсно, за той час, який я працював, ну, короткий час, директором департаменту, мені здається, що якщо вийдете на вулицю, запитаєте чернівчан, а хто, окрім Бешлея, був директором департаменту ЖКХ, чи назвуть вам хоч одне прізвище. Так, дійсно, у нас був з вами такий інтенсивний постійно прес-тур з об'єкта на об'єкт, що дійсно чернівчани знають про ту роботу, яку ми робили, і я відчуваю підтримку від чернівчан. Мені дуже приємно, що мене зустрічають на вулиці, дякують, підтримують. Звичайно, це
Це вартує дорогого, і це дійсно підтверджує те, що ми, ну, я безпосередньо дарма пропрацював в департаменті. Звичайно, це величезна кількість інфраструктурних дорожніх об'єктів, які, ну, роками не робилися. Це і громадські простори, які якраз ми почали відкривати в місті. Це, ну, з той самий проспект Незалежності, це вулиця Хотинська, яку ми почали будувати, це вулиця Кармелюка, яку так само почали будувати. Ви знаєте, скільки там тендерів не відбувалося раз. Це вулиця, та що десятки, кожний район, куди не заїдь, і Садгора, і Калічанка, і, звичайно, на Рощі би хотілося більше об'єктів зробити, але там і Вашківську зробили, і частину Дзержика, і Кошового. Да. Коли ви були на посаді, чернівчани поділилися на дві категорії. Ті, хто любить Бешлай, і ті, хто критикує Бешлай. Ну, критика – це ж добре, так? Також. Ну, звичайно, критику ми завжди старалися дослухатися до критики. Звичайно, не завжди могли її відслідкувати, тому що такий шквал і потік якоїсь інформації був десь і неправдивою. Але десь собі поставив за мету і команду на це орієнтовував, що потрібно все-таки, ми поставили ціль здати той чи інший об'єкт в термін, строк, ми йдемо і здаємо. Якщо є зауваження конкретно до об'єкту, до якості виконання робіт, це першочергово ми реагуємо. Звичайно, не вдалося зробити все, чого би хотілося зробити, але, ну, хочу побажати нинішній команді зробити набагато більше. Пане Володимир, ну ще мушу вас запитати, чи було щось таке, за що вам соромно на посаді, що, можливо, не встигли або не допрацювали? Ну, якби явно щось, за те, що щось соромно, ну, щось такого немає, бо насправді ми все робили для того, щоб забезпечити життєдіяльність міста, працювали день і вночі, працювали на випередження, і це як стосується і наших комунальних підприємств, литовища, чи теплокомунера, чи водоканалу, тобто якихось катаклізмів таких не було, але, звичайно, шкода за те, що не встигли ми реалізувати ті всі проекти, які в нас були в планах, тому що і це ще необхідно ремонтувати десятки вулиць, міняти мережі, комунікації і відповідно робити реорганізацію комунальних підприємств, наводити порядок в сфері благоустрою, тому що, ви знаєте, департамент, ми лише зробили його реорганізацію, і вперше за ці декілька десятків років в департаменті ЖКХ був відділ і управління цілий розвитку інфраструктури міста Чернівці, управління благоустрою. Такий був парадокс, ніби і ключові такі напрямки, але не було людей, які безпосередньо відповідали за ці напрямки. За це шкода. А так, щоб соромно, ні, тому що дійсно щодня зустрічаю чернівчан на вулиці і, в принципі, відчуваю ще раз підтримку, за що дякую шановним чернівчанам, приємно. Ще раз отримую підтвердження, що не дарма ми пропрацювали в департаменті цей час. Зараз департамент житлово-комунального господарства має вже нового керівника, його призначив Роман Клічук, це Григорій Прохоренко. Як можете оцінити, ну, не хотілося б казати оцінити, але все ж таки на цю посаду потрібна людина з досвідом, так, у цій сфері. Що можете, як можете прокоментувати ось це призначення? Власне, і що побажаєте своєму наступнику, так, що порадите, можливо? Ну, час покаже, наскільки це ефективний менеджер, керівник. Звичайно, якогось досвіду в нього роботи в цій сфері, ну, немає, взагалі немає досвіду. Я розумію, що потрібно людині дати час для того, щоб війти в курс прав, хоча тут немає часу для того, щоб вчитися чи набивати якісь там шишки на ті чи інші, в тому чи іншому напрямку. Тобто тут треба реально людей, які в цій сфері. І, в принципі, політика міського голови десь в сфері ЖКХ для мене не зрозуміла, тому що ми бачимо, що жоден заступник міського голови, ну, не має жодного управлінського досвіду в сфері житлово-комунального господарства. Ні в сфері теплозабезпечення, водопостачання, капітального ремонту об'єктів інфраструктури, ні в сфері там транспорту. Тобто
люди не від цієї сфери і керують таким серйозним напрямком. Це величезний виклик, це величезний ризик. Тому би радив міському голові десь в цьому напрямку підтягнути собі фахівців, які би могли скоординувати відповідні дії. Беремо, будь ласка, от вчорашню ситуацію, ніби негода. Люди мерзнуть на зупинках, транспорту не вистачає, величезні затори, сніг практично не розчищається, бо він безперервно падає. Що ми бачимо? Міський голова в цей час в прямому ефірі на Фейсбуці, другий заступник міського голови в ефірі теж на іншому радіо. Третій заступник міського голови на засіданні ТВК організовував засідання ТВК і думає, яким чином пана Бешлея, пана Продана і пана Михайліша не допустити в міську раду. Ніхто з них не займався саме вирішенням проблеми, тих, які, ну, з якими зіштовхнулося вчора місто, тому що треба було мобілізувати всіх, тобто підняти всі комунальні служби на ноги. Треба було залучити так само і забудовників, там ж потужні в команді є забудовники, пан Мороз, пан Зозуляк, має купа своєї техніки. До речі, колись пан Зозуляк на засіданні виконкому пропонував, що от давайте я місту дам трактор, один, два, три машини для того, щоб прочищати місто від снігу. Так в мене питання, а де це все зараз? Чому не організовується підприємства, організації? Завжди було так, що ми залучали різні організації до прибирання міста від таких заметів. Завжди ми максимально піднімали перевізників і весь рухомий склад громадського транспорту виходив на маршрут. А так, поки що люди в ефірах, в стрімах, ну, вибачилися перед чернівчанами, вибачте, що ми не прибираємо місто, ну, але ж це ж не робота. Так, і дійсно від цього страждають чернівчани, які годинами стоять на зупинках і мерзнуть, чекаючи свого транспорту. Ми так само зверталися до заступників міського голови, вони відмовлялися, що ось такі обмеження Кабміну, ми нічого не можемо подіяти. Але насправді дійсно хотілося б, можливо, якось змінили цю ситуацію. До речі, ви знаєте, от теж непрофесійні рішення заступників міського голови, тому що я був на засіданні комісії з надзвичайних ситуацій, коли відповідно приймалося рішення про те, щоб повністю відновити навчання в школах, в вищих навчальних закладах. Так, рішення прийняли, окей. А я питаю, а як ми будемо організовувати перевезення? Адже давайте дозволимо тоді перевізникам в тролейбусах і стоячих перевозити пасажирів. Тому що ми розуміємо, що транспорту не вистачає. Значить, давайте беремо і візьмемо на себе цю відповідальність. На себе відповідальність і дати дозвіл перевозити перевізникам стоячого пасажира ніхто не взяв. Але натомість сказав заступник міського, ми додатковий рухомий склад випустимо на маршрути. І випустили три маршрутки і один тролейбус. Ну це нормально взагалі? Це нормально при тому, що десятки тисяч дітей, молоді просто вийшли на зупинки і не можуть добратися до своїх навчальних закладів. Ви їх всіх погнали, умовно, в школу, в вищі навчальні заклади своїм рішенням. Я не кажу, це добре чи погано. Звичайно, треба відновлювати навчання, але треба забезпечити умови. І це якраз завдання влади – організовувати це все. А завдання чернівчан – все це оцінювати, так, і робити висновки. Звичайно. Пане Володимире, я вам гарно дякую за цю бесіду. На жаль, добігає наш ефірний час до кінця. Дякую, що погодились, прийшли і поговорили на таку актуальну тему. Дякую, що запросили. А я дякую нашим глядачам за те, що ви були з нами. Побачимось!